У мене троє дітей, ми всі дуже тривожні за ситуацію, постійна напруга, постійно всі себе почувають у небезпеці. Всі очікують якогось вирішення питання, але з принциповим в бік України позитивним рішенням. Коли ти живеш розмірною життю, в стабільній обстановці, і приходиш з роботи, утром просипаєшся, а тебе кажуть, у нас війна. Зараз я навіть один день не можу запланувати. Ти просипаєшся і живеш цим днем, і сподіваєшся на те, що в твій дом з корабля не попадуть ракети, тому що ми живемо прямо возле моря, як бачите. Там з корабля летить, ну, як нам з вами піти кофе попити. Тому на самом деле це страшно. Звісно, що це великий стрес, але ну що ж зробити, вже воно. І будемо до побед, до нашої перемоги. На найближчий час ми теж нічого не плануємо, тому що ми не знаємо, як буде розвиватися на фронті, чи може ще доведеться йти захищати країну на передових рубежах. Ось, але на майбутнє, ну, я впевнений, що ми переможемо, що життя буде. У нас родичі з Маріуполя, і ми туди переїхали. Там він розрушений весь. І наш дом, де жили, теж в руїнах. І там внук живе. Будемо допомагати відстраювати там. А тут, собственно, розрушення нет, поки, слава Богу. Ми ніколи не ожидали, що на нас можуть напасти люди, які как бы нам вважали братьями. Але ми поняли, що ми победимо їх, і у нас все буде нормально. И детки наши будут гулять. Ну, сейчас гуляем, мы не боимся никого, мы не паникуем. И чего я хочу сказать тоже людям, одесситам, всем украинцам, не паникуйте, все будет хорошо. Наша армия самая сильная, мы в этом уже убедились, и мы обязательно врага одолеем.